Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Знаю, дуже давно я не писав ніякого контента, на цьому тижні зовсім жодного відосика не вийшло. Ну, так сталося. На жаль, не було часу, і тому я вирішив записати хоча б хоч щось. І сьогодні ми побачимо фінальний день туріку «Кривава битва». Отже, поки що я знаходжуся топ-5, до кінця туріку залишилося трошки більше одної години. Що можу сказати? В цілому захист мене тримався непогано, навіть був в категорії А і Б. Як зараз бачите, вийшли ми на категорію А, хоча стоїть в мене, ну, бог зна що. Так, в пріоритеті були герої стихії природи, але я вирішив поставити саме ось таке поєднання, яке принесло мені досить непогану оцінку ефективності свого захисту. В цілому непогано, все тримається, навіть як ви бачите, імбових героїв немає, ну, крім Пофіта і Бастет, все інше, ну, таке собі. Але досить непогано це все тримається і принесло свої результати. Викупи ми не робили, тому все чесно, грав перфекто і, повірте мені, зустрічав просто нереально круті захисти силою команди по 6000+. Ну, було дуже-дуже важко. Ну, в цілому, все майже сказав, і давайте будемо переходити до самих боїв. Грав я ось такою командою. Так, тут рулять міньйончики і так далі, але в мене їх немає, тому я вирішив взяти саме ось таке поєднання, з яким я грав на спочатку турніра, ну і буду доігрувати його до його кінця. Ну і поїхали, перший суперник, подивимось, куди ми зайдемо. Викупатися я не хочу, тому якщо ми зараз перших два бої програємо, ну так і буде. І поїхали. Так, ну відразу бачу, що фіни мені сьогодні прям камінчик вирішили підкинути, так, щоб я по-швиденькому, як кажуть, зіграв. Ну нічого, спробуємо якось зараз обіграти це все діло, ну і почнемо, звісно, збирати фіолетовий камінчик. Так, чудово, просто виходимо на фіолетовий кріс. Так, активуємо бастет, активуємо кіпріота, ну і будемо зараз, мабуть, підривати фіолетовий кріс. Будемо підривати фіолетовий кріс. Дуже погано, що не приїхало ніякого каміння потрібного кольору. Так, центральний герой у нас відлітає. Це просто чудово. Ми продовжуємо. Зараз мені потрібно терміново знайти десь синій камінчик. Тому що тут герої надпотужні, і вони просто можуть мене пробити, і все. На цьому все закінчиться. Поки в нас висить контратака, Рашфор зараз на поготові, який просто, ну, може винести. Може винести все, що ми тут маємо. Але ж мені потрібно терміново зарядити якось герою стихії льоду. Тому будемо робити ось такий хід. Будемо мати надію, що зараз просто це все в контратаку полетить. Так, чудово, Пофіт на зарядки. Це дуже чудово. Добре, давайте зараз спробуємо пробити. Є, супер. Так, ну залишається в нас 2 на 2 герої, але одне погано, що вони будуть ультувати, а мої герої можуть це все не витримати. Ну, зараз побачимо. Ні, на жаль, не втримуємось. Ну, такі надпотужні суперники, і нічого я не можу зробити. Якщо був би синій камінчик, можливо, б ми трошки б довше протрималися, а так, на жаль. Ну, добре. Поїхали далі. Наступний. Як бачите, все 6000+. Ох, як мені важко. Ну, немає просто імбових героїв. Тут, так, є Пофіт в мене і Персей. Ця зв'язка непогано працює, але для того, щоб вона ефективно працювала, потрібен камінчик. Потрібна їхня зарядка і так далі. Так, ну тут бачу, є шанс у нас синіх героїв зарядити. Давайте спробуємо якимось чином це зробити. Так, супер, чудово. Пробиваємо центрального героя. Робимо -3. Ну і тут, мабуть, я переможу. Так, лорд Локі в нас на зарядці. Давайте подивимось, кого будемо копіювати. Так, ну це все не працює, тому Лісанор мені не цікава. А ось Шала можна і скопіювати. Так, мені потрібно ще знайти хоч якийсь синій камінчик. Так, бачу хід. Просто чудово. І ми встигаємо зарядитися, і цей бій ми перемагаємо. Тут уже без шансів у суперника. Давайте відразу заберемо Шала, щоб він не заважав.
і залишається типу одна Лісанор. Ну, на жаль, і ульта на цьому режимі не рулить. Тому переживати немає за що. Хоч герой імбовий, але цей турік не для неї. Ну і все, добиваємо. Третій бій. Ох, блін, який суперник. Ну, окей. Так, навіть не знаю, можливо, потрібно замінити деяких героїв, тому що я не впевнений, що Кіпріот мені дасть перемогу, тому давайте Водолза спробуємо обіграти. Ну і поїхали. Так, відразу бачимо жовтий кріс. Супер, чудово. Початок вогонь. Звісно, не хотілося б зараз його підривати, але варіацій я більше інших не бачу, тому давайте. І є велика проблема, це в тому, що на них висять зараз оці стяги, які дають імунітет, і я не зможу зараз нормально реалізувати Водолза. Ну добре, давайте, будемо заряджати тоді героїв стихії льоду. Так, ну ситуація мені не дуже подобається. Добре, давайте зараз спробуємо. Просто на нас висять зараз промахи, сліпота. Давайте спробуємо сюди пробити. Так, активуємо, мабуть, зараз Даркфізера забираємо. Так, чудово, у нас є перекидання, тепер треба зарядити своїх героїв терміново. Так, сліпота. Допоможе це мені чи ні? Зараз побачимо. Ну і цей бій ми витягуємо. Просто витягнули. Пощастило. Добре, продовжуємо.
Так. Добре. Давайте через комбо зайдемо. Так, головне зараз протриматися. Є. Що можна сказати? Пощастило, синій Кріс, а він вирішить тут все. Ізі перемога. Ну і залишається у нас останній бій. Ну тут якби все вирішено. Ось так, друзі, відіграли турік, зайшли в топ 1%, начебто непогано. Ви бачили ці захисти, з якими мені приходилось боротися. Ну і ось так якось відіграли. Пишіть, звісно, ваші результати, ну і будемо мати надію, що отримаємо найкращі нагороди.